що вони тут зробили? О, вони тут ще і це зробили. Це номера ось сюди. Тобі перший етаж. О, давай, так тут перший, наверно, ще здоровий. Ось у нас четвертий. Заходжу перший. О, ага. А тут вони поставили, що не прийшли. Там замка немає. Зараз я його відкрию. А, там замок. Ну ладно. Будемо на світло ще. Але яка ціна самого дешевого, і пішли десь ще в дешевше.